Петро Порошенко перевзувається в повітрі. Сьогодні він вирішив стати захисником тих принципів, які сам послідовно знищував, перебуваючи 5 років на посаді президента. З вами Сергій Лещенко і програма «Чесна політика». Вітаю вас! Офіційні сторінки екс-президента Порошенка неможливо впізнати. Ось він закликає підтримати протест в зв'язку з реєстрацією Андрія Клюєва кандидатом в депутати. А ось він підтримує протестувальників, що зібралися під судом в зв'язку з можливим скасуванням закону про люстрацію. Ще трошки і здається, що сам Порошенко буде протестувати проти «Роттердам Плюс» та Свинарчука Гладковського. Ми спостерігаємо ці крокодилячі сльози та заламування рук з однієї причини. Петро Порошенко хоче зберегти владу, хоча саме він був архітектором системи, яка призвела до таких результатів. Саме він, як президент, займався саботажем закону про люстрацію та сприяв поверненню регіоналів до влади, реабілітації Медведчука та багато чому іншому. І коли Порошенко обурений наміром скасувати люстрацію, варто нагадати, що саме він призначав на посади люстрованих генералів та чиновників. Так, саме за часів Порошенка, попри підпадання під люстрацію, Олег Валендюк був поставлений спочатку прокурором міста Києва, а потім головою СБУ в Києві та Київській області. І саме Порошенко призначав на посаду керівника Київської області люстрованого міліціонера Олександра Терещука, який під час Майдану особисто направляв Беркут в Київ і казав, що начебто беркутівці їдуть в Київ у відрядження. Саме Порошенко посприяв призначенню на керівника фіскальної служби в Києві Людмили Демченко, яка також підпадала під люстрацію. Аналогічно блюзнірством виглядають заклики Порошенка щодо Клюєва, якого зняли з виборів лише під тиском вулиці. Клюєв втік разом з Януковичем з України більше 5 років тому, а якраз його реєстрація – це і є діагноз правління Порошенка. Чому? Перше, бо саме Порошенко вносив членів Центральної виборчої комісії, яка зареєструвала Клюєва. Він їх 3 роки відбирав, не змінюючи старих прострочених членів. Робив це так ретельно, що ось і дообирався. Друге, саме Порошенко відбирав членів Верховного суду України, які прийняли таке «потрібне» в лапках Клюєву рішення. Ці члени були призначені попри тиск громадськості, яка визнавала їх недоброчесними. Але Порошенко продавив їх призначення, а участь активістів у відборі суддів взагалі звів на нівець. Третє. Саме кум Порошенка на посаді генпрокурора Юрій Луценко пустив на самотек справу Клюєва, якого за 5 років так ніхто й не покарав. Я особисто допитувався по справі Клюєва як свідок, давав матеріали, давав речові докази по цій справі слідчим. Я знаю, що там є предмет злочину. 200 мільйонів гривень по курсу 8 було Клюєвим виділено з бюджету України на підтримку власного бізнесу. Але справа так і не закінчена. А коли непідконтрольні Луценку прокурори пробували таки почати заочний суд над Клюєвим, то суддя просто послав прокурорів куди подалі. 4 місяці не віддавав ухвалу, але підконтрольна Порошенку Вища рада правосуддя жодних кроків до такого судді не вживала. Тоді як та сама Вища рада правосуддя миттєво за командою ФАС чинила розправу над суддею, що звільнила Михайла Саакашвілі з-під варти. Четверте. Саме Порошенко був президентом і контролював усіх силовиків, коли брат Клюєва Сергій втік з України. І ніхто чомусь виявився неспроможним його зупинити. Ні прикордонники, ні СБУшники, ні прокурори Шокіна. Всі вони були тоді під тотальним контролем екс-президента. Активісти, наші світлі громадяни України, справедливо та завзято борються проти реваншу. Але Порошенко не має жодного морального права примазуватися до цих протестів, бо вони якраз проти створеної ним системи. Зараз виявляється, що Порошенко ледь не все життя підпільно боровся з Клюєвим. Не здивуюся, що він оголосить, що ще й з Медведчуком боровся останні роки. Хоча саме Порошенко і його антимонопольний комітет, його СБУ і його судді давали всі необхідні рішення для Медведчука – нарощувати канали, промислові активи, брати під контроль завезення дизельного палива та газу для автомобілів. Ми не маємо бути введені в оману. Саме Порошенко несе відповідальність за цей реванш, за Медведчука і за Клюєва. І не треба дивуватися, якщо рано чи пізно ця гнила система вдарить по самому Порошенку, який не просто її не змінив, а поставив її собі на службу.
І на наступних виборах ми маємо провести справжнє очищення парламенту, а разом з цим і всіх керівних кабінетів в країні від людей, що знехтували своїм мандатом служіння, а лише обслуговували чергового правлячого корупціонера. З вами був Сергій Лещенко. До зустрічі!